Парі-матч. Заряджений перемагати. Сейчас посмотрим, какие розовые. Сьогодні вийде переможцем, а може бути нічия, подивимось. Але початок дуже інтригуючий, одразу ж немає голу. Немає 33-й Брюзгіна, 19-й та Назар Приходько, 17-й. Зараз з м'ячем футболіста саме Аврора Тім 2. І забиває футболіста Аврора Тім 2. Я тобі дав сьомий номер. Або я. Так от, футболіст Аврора Тім 2 забиває і робить гол. Не точно, дуже жорстко. Віддав передачу, може спробувати забити зараз. Визначається Сетіш на манежі. Я говорю, я перший фол, точніше, перший фол заробила футболіста КПО. Ну що ж, 2-0 футболіста Аврора Тім 2. Зараз забивають футболісти КПО. Не в готовці, віддає передачу. Дуже просто під цю передачу, а відзначається зараз номером. Третє коло. 3-3 за фолами. Не знаю, який рахунок буде, але фоли точно нас очікують. Постріли, помилка від футболістів КПО. Ну, розіграв м'яч, футболісти КПО, і можна спробувати. Можна спробувати забити, Тамоян. Тамоян під ліву, удар, і очеретян. Відкладений фол. Непогано, дуже непогано, і... Що ж, дабл пенальті, пробиває, сік! Так, може пробити, пробуває Лесняк, до плані буде, не буде. Постріл і не забивай! Друзі, нас Аврора Тім 2 та КПО. Парі-матч. Заряджений перемагати.